1 квітня завершилось декларування електронне, але ми сьогодні не про нього. А до 1 травня слід задекларувати доходи фізичним особам. Якраз про них спілкуємось у темі дня. У студії для вас працюють Олена Кеміняш і Ольга Рибак, перекладає на жестову мову. Про які доходи йдеться, з яких доведеться сплачувати податок, а з яких ні? І що буде, якщо такий обов'язок проігнорувати? Подробиці з'ясовуємо у головного державного ревізора, інспектора відділу адміністрування податків і зборів з фізичних осіб, головного управління ДФС у Хмельницькій області Анною Якубовою. Здравствуйте. Доброго дня. Пані Анно, одразу окресліть, які доходи повинні задекларувати до 1 травня фізичні особи? Хочу наголосити, що деклараційна кампанія громадян розпочалася з 1 січня 2019 року, в рамках якої окремі категорії громадян зобов'язані задекларувати доходи, отримані у минулому 2018 році. Тобто основні види доходів, які декларують громадяни, це якщо фізична особа громадянин отримав спадок або дарування від члена сім'ї не першого і другого ступеня споріднення, тобто не від мами, тата, діти, онуки, чоловік, дружина. Не від близьких родичів. Не від близьких родичів, так. Це такий один, скажімо так, найпоширеніший вид, який декларують громадяни. Далі, якщо це йде оренда рухомого чи нерухомого майна, якщо фізична особа здає іншій фізичній особі. Це також можуть бути продаж рухомого чи нерухомого майна, в яких податок не був сплачений при оформленні. Це може бути інвестиційний прибуток, також це може бути додаткове благо, тобто списана кредиторська заборгованість. Простими словами, коли ми беремо кредит в банку, і за певних умов банк списує цю кредиторську заборгованість, ця сума підлягає оподаткуванню. Звичайно, ще іноземні доходи. Скільки декларацій вже подано от з початку року? На сьогоднішній день в нас у Хмельницькій області подано близько 4000 декларацій. А як змінюється ця кількість тих, хто подає декларації, і сума задекларованого з роками, от якщо порівняти попередні? Ви знаєте, кількість поданих декларацій щороку зростає. І така динаміка лише підтверджує той факт, що стався злам у свідомості громадян, і переважна їх і більшість сповідує європейський принцип того, що податки – це плата за цивілізацію, за розвиток держави. Ось. І тому нас, звісно, тішить така тенденція. А от цікаво, є серед задекларованого там маєтки в Ніці, отримані у спадок, чи якісь діамантові кольє? Ну, я не в буквальному сенсі. Ні, на жаль, поки немає. Але будемо чекати. А можливо, щось несподіване чи цікаве задекларували відомі подоляни? Так, ви знаєте, нас цього року, як ніколи, проводиться широкомасштабна робота декларування доходів відомими діячами, культурними діячами Хмельниччини. І на сьогоднішній день можу з гордістю сказати, що до нас вже завітала заслужена артистка України Майя Онищук, яка задекларувала доходи. До нас завітав фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний, відомий ведучий шоумен, гуморист Сергій Буян. І, тобто, є зв'язки з іншими нашими відомими діячами, які також виявили своє бажання задекларувати доходи. Цікаво, серед них є мільйонери? Серед тих, хто подав ці декларації? Так, серед тих, хто подав, бо тих, хто не подав, важко сказати. Конкретно серед тих ні, немає. Але в нашій області, так, звісно, є вже 7 громадян, які задекларували дохід, який перевищує розмір 1 000 000 гривень. Угу. Їх більше стало? Чи ще? А, ну, в принципі, ще рано аналізувати, бо так, ще не закінчилась кампанія. Зрозуміло, що електронна декларація подавалась тільки от в електронному вигляді, і, ну, і то в НАЗК. А от стосовно цих декларацій, в якому вигляді вони подаються? Громадяни можуть подати декларацію трьома способами. Перший – це власноруч, або якщо є уповноважена особа. Другий – це надіслати поштою. І третій, звичайно, це за допомогою електронних засобів при наявності електронного ключа. Власноруч, тобто це в паперовому вигляді? В паперовому вигляді, так. Тобто громадянин з'являється за місцем своєї податкової реєстрації,
за місцем своєї податкової адреси з'являється в податковий орган контролюючий, і ми забезпечуємо бланками, допомагаємо заповнити, тому що не всі громадяни, звісно, можуть зрозуміти, де щось заповнювати. І здають, відповідно, в ЦОП, Центр обслуговування платників. От оцей момент як відбувається? Якщо прийшов громадянин, хоче заповнити декларацію, йому одразу треба за уточненнями звертатися? Чи це вже виявляється, що людина заповнила, виявили вже якісь помилки і тоді виправляється? До кого безпосередньо йому звертатися? Безпосередньо сидять, звичайно, інспектори, так, які займаються напрямком декларування доходів громадян. І в нас вже є та база, згідно якої ми керуємося і згідно якої ми можемо бачити, які доходи отримані громадян. І коли громадянин приходить і говорить свій ідентифікаційний номер, тобто ми вже бачимо, що по ньому є отримано, який вид доходу, чи та сама спадщина, чи той самий продаж, даємо бланочок декларації, допомагаємо ставити в відповідну графу, і він її здає. Тобто, в принципі, проблем, мені здається, черги як таких нема. Наші колеги з Миколаївської філії готували сюжет на цю тему. Подивімось і порівняємо, як у них, як у нас. В Україні та на Миколаївщині, зокрема, триває процес декларування громадянами доходів, отриманих впродовж 2018 року. Кампанія декларування в розпалі, в розгарі. До нас щодня приходять люди виконати свій обов'язок конституційний, подати декларацію. На сьогоднішній момент, станом на 1 квітня, вже певна частина людей задекларувала свої доходи. Хочу зупинитися на тому моменті, що серед миколаївців теж є люди, які задекларували понад 1 мільйон гривень доходу, відповідно сплатили податок з доходів фізичних осіб до бюджету. Тому процес триває. Для цього ми забезпечили додатково ще один зал, де працюють наші фахівці, тобто збільшили кількість вікон, де можна здати декларацію. Станом на 1 квітня 2019 року свої доходи задекларували 922 людини на суму 90 мільйонів 885,96 тисяч гривень. 17 декларантів занесли до відомості про доходи понад 1 мільйон гривень. Знаючи, що до кінця квітня триває кампанія декларування своїх доходів, я прийшов це зробити. А скажіть, будь ласка, чи могли ви не прийти? Фізично я, звичайно, міг не прийти, але я знаючи, що я в минулому році отримав дарчу на нерухомість, тому мене попередив про це нотаріус, і я знав із засобів масової інформації, що має задекларувати свій дохід і сплатити з нього податок. Ті, хто ухиляється від декларування або подають декларації невчасно, несуть відповідальність. От почули, що більше доходів задекларували на Хмельниччині, навіть в 4 рази десь більше, так? А так. Стосовно суми? Доходи? Так, доходи. Близько 400 мільйонів у нас вже задекларована сума доходів. І ця сума збільшується з роками? Звичайно, звичайно. Порівнюючи, якщо проводити таку статистичну звітність, то, звичайно, можливо, не на більше, але рівень декларування доходів зростає. Почула, у Миколаєві збільшилась кількість віконець для подачі декларації. У нас якість? В нас залишилось на рівні, мабуть, вистачає. Тобто не зміни, залишилась кількість віконець, і тим паче черг в нас немає відсутні. Ну так тільки в Хмельницькому, а як стосовно області? Стосовно області я вам не можу сказати, я не володію інформацією. Якщо людина здає житло в оренду, от повинна вона декларувати, як це відбувається? Так, звичайно, якщо фізична особа здає житло іншій фізичній особі в оренду, звичайно, вона повинна за це сплатити податок і відповідно задекларувати в податковій декларації про майновий стан і доходи. Так, це декларується і наші громадяни це свідомо декларують. Ага, от скільки таких в області, чи є такі дані? Є такі дані в області, але на сьогоднішній день здається порядка 100 громадян. 100 громадян. Але, мабуть, в силу специфіки нашої нації, в нас завжди останній місяць квітень, він з нас самий плідний. Тобто громадяни в останні дні декларуються. Так що ми сподіваємось, де більше. От знову ж таки, цікаво дізнатися в порівнянні, чи більше декларують от саме такої здачі житла в оренду? Саме напрямок здачі житла в оренду, мабуть, лише залишається на рівні. Тобто громадяни, які здавали і декларують, вони, в принципі, завжди і декларують незмінні. Можливо, на десяток громадян більше.
А от якщо держслужбовець здає в оренду майно, чи повинен він вносити це в електронну декларацію, чи от у цю, хто яку зараз здає? Так, до речі, на рахунок держслужбовця у нас був такий випадок, так, коли держслужбовець він здає майно в оренду, відповідно, він за це сплатив податки, і він показує це і в електронній декларації, і в декларації до ГУДФС у Хмельницькій області. Якщо людина, селянин, реалізовує власну городину, чи сир, молоко власного виробництва, як тоді? Є певні критерії, до яких наші громадяни не повинні декларувати доходи від здійснення своєї, від продажу сільськогосподарської продукції. На сьогоднішній день ця сума, якщо не перевищує 50 розмірів мінімальної заробітної плати, вони не декларують ці доходи. Якщо сума перевищують, відповідно, з'являються і декларують. Так. Чи є такі, що декларують? Так, є такі. Є такі. Звичайно, Хмельниччина славиться аграрними районами, тобто інші райони, де більш розвиток іде цих напрямків, так декларують. Стосовно репетиторства, чи декларують таке на Хмельниччині не фізичні особи, підприємці? Декларують, але небагато. У 2018 році, торік, розширено коло платників, які мають право на податкові знижки. От наскільки і хто до цього кола потрапляє? Так, наприклад, якщо в 2018 і в минулих роках податковою знижкою могли скористатися громадяни, фізичні особи, пов'язані витрати із навчанням у вищих навчальних закладах, то в цьому році додалися дошкільні, позашкільні навчальні заклади, тобто ті гуртки, садочки, ось цей напрямок додався. Це про приватні йдеться? Це може бути приватний, але цей приватний заклад повинен мати ліцензію закладу, який має право здійснювати освітні послуги надавати, відповідно він повинен мати ліцензію, він повинен цей заклад заключити договір з фізичною особою, з будь-ким з батьків, і відповідно фізична особа повинна це документально підтверджувати. У вас повинні бути квитанції, в яких чітко буде видно платник податків мама або батько, з яким заключений договір, так, і можуть скористатися податковою знижкою. Це йдеться про, ці заклади мають бути саме в Україні, про закордонне навчання? Тільки, лише в Україні, так. Доходи, отримані за кордоном, як вони декларуються? Це також наша свідомість громадян, і мені приємно, що ця свідомість в нас не просинається, мабуть, зростає. Так, громадяни з'являються і кажуть, що ми за кордону отримали такі-то доходи, дають офіційні довідки про утримані податки від роботодавців за кордоном. А от цікаво, оця от різниця в оподаткуванні, як от в цьому випадку, якщо людина і там сплатила податок, то як в Україні? Якщо офіційно людина працювала і в них був утриманий податок за кордоном, і вони пред'являють нам легалізовану довідку за кордону, то відповідно тут буде сплачений лише військовий збір. Ага. І яка була найбільша задекларована сума доходу із-за кордону? Із-за кордону цього року в нас найбільша сума громадянин задекларував порядка 300 тисяч гривень. Тільки доходу. Стосовно податкової знижки, це про яку йдеться? Яку вигоду від цього отримує? Податкова знижка – це іде свого роду компенсація наших витрат. В нас в Україні навчання вже в вищих навчальних закладах, вже як і додалося до шкільних закладів, воно в більшій частині йде коштовне. Тобто, якщо ваша дитина навчається у вищому навчальному закладі, ви оплатили це навчання, вам держава може повернути 18% від ваших витрат. Це не є податкова знижка. При умові, але є повинна бути обов'язкова умова, громадянин повинен отримувати дохід у вигляді заробітної плати. Тобто ви повинні бути найманою особою, працювати, тому що з цієї суми податку, які вас отримують, ви можете скористатися цією знижкою, і вам повернуть 18% від витрат на навчання. Особи, які продають корпоративні права, чи є такі, чи так само вони? Так, є такі в нас особи, це так само можуть бути фізичні особи громадяни, вони виходять із кола засновників, відповідно, в них обов'язковий порядок подачі декларації і сплати податків самостійно. Так, і такі громадяни в нас є, і вони самостійно приходять. Кредити. Ви згадували вже про цей момент. Стосовно прощених, анульованих? Такий момент теж доволі цікавий. Фізична особа, які списують кредиторську заборгованість в банку, за певними критеріями це вирішує банк,
ця списана кредиторська заборгованість, вона є вашим доходом? Доходом, з якою громадянин повинен сплатити суму податку і військовий збір, звичайно. А хто про це повинен повідомити податкові органи? Банк чи? Банк повідомляє податкові органи, відповідно ми повідомляємо громадян. Якщо людина на особистий рахунок отримала значну суму, от, наприклад, збирала на лікування, як в такій ситуації? Збирала на лікування, хорошо. Яким чином? Ну, це її власні кошти чи? Ну, от ми чуємо оголошення, так, розміщується у засобах масової інформації про те, що потребує там людина, доросла чи дитина, коштів на лікування, і звертаються до громади, щоб скидалися хто скільки може. І от на це я зрозуміла ваше питання, так. Це, значить, називається благодійна допомога. Вона є цільова і нецільова благодійна допомога. Конкретно, якщо йде на лікування, відповідно, це цільова благодійна допомога. І так само є певні критерії, певна сума, до якої підлягає сума оподаткуванню і до якої не підлягає. Про яку суму йдеться? За 2018 рік, якщо не помиляється, 2470 гривень, ця сума не підлягає оподаткуванню. Все, що вище, підлягає оподаткуванню. Скажіть, як і де може перевірити от фізична особа, чи чогось би вона не заборгувала? Фізична особа, по-перше, якщо мати свій електронний ключ, тобто йдемо вже з технологіями вперед, громадянин може відкрити свій електронний кабінет і бачить, і абсолютно бачити все, що по ньому робиться. Він так само може бачити всі доходи, які по ньому знаходяться. Інший випадок, громадянин може просто з'явитися в ЦОП, подати заявочку про отримані доходи за минулий рік, і на протязі, здається, 5 днів йому видадуть в паперовому вигляді всі його отримані доходи. Якщо людина подала декларацію невчасно або взагалі її не подала, от що в такому випадку загрожує? Якщо громадянин подає невчасно декларацію, відповідно, він її подає із запізненням, до нього застосовується штраф. Штрафна санкція. Про які суми йдеться? 170 гривень. Ось. Якщо громадянин взагалі не подав податкову декларацію, в працівників є всі підстави для передачі матеріалів на відділ контрольно-перевірочної роботи. Тобто по ньому буде здійснюватись перевірка. А з досвіду попередніх років були такі випадки? Звичайно, звичайно. І ці перевірки проводяться з року в рік, тому що на сьогоднішній день свідомість наших людей не завжди така активна, як хотілося би, так. І ці перевірки проводяться щороку. І результат, в результаті цих перевірок? Так, результати є, є певні надходження до бюджету, тобто результати завжди є. Завжди йде позитивна динаміка. А чи трапляються випадки повторного ігнорування подачі декларації? На жаль, трапляються, і відповідно повторно ми передаємо матеріали для проведення перевірки. Ще не обговорили, але згадала стосовно продажу автомобіля, наприклад. Якщо людина от минулого року продала свій автомобіль, чи повинна вона це задекларувати? Так, звичайно, але існує певний момент. Коли громадянин продає рухоме чи нерухоме майно, вони взагалі сплачують податок під час нотаріального оформлення. Тобто ми йдемо до нотаріуса, нотаріус нам оформить договір купівлі-продажу лише тоді, коли ми сплатимо податки. Відповідно, громадянин сплачує податки, нотаріус оформляє договір купівлі-продажу, і тоді в платника є таке поняття «має право задекларувати дохід». Він не зобов'язаний, але має право задекларувати дохід. В нього є всі підстави. І, ну, підстави є, але має значення, чи один автомобіль людина продала за рік, чи кілька? Так, громадянин, фізична особа може продати один легковий автомобіль в рік, і він звільняється від оподаткування. Так. Другі і всі наступні автомобілі йдуть за ставкою 5% плюс 1,5% військовий збір. Вантажні автомобілі підлягають оподаткуванню одразу з першого автомобіля. І на завершення, от на що важливо звертати увагу фізичним особам, які повинні до 1 травня задекларувати свої доходи? На те, що, повторюсь, це спадщина дарування, тобто багато громадян приходять в кінці року, або коли ми вже їх розшукуємо, і говорять, я не знаю, я був не в курсі. Тобто повинна бути свідомість і знати чітко передбачені законодавством терміни. Про те, що до 1 травня потрібно подати цю декларацію, до 1 серпня також встановлений законодавством термін сплатити податок. І, звичайно, це податкова реєстрація, тобто місце проживання громадянина, місце реєстрації. Громадянин звертається в той орган ДФС, де він зареєстрований. І от, а як доносити до громадян ту інформацію, що у них є такий обов'язок? Взагалі-то ми, починаючи з 1 січня, надсилаємо їм повідомлення.
в паперовому вигляді ми надсилаємо повідомлення запрошення для того, щоб громадянин з'явився і задекларував доходи. Це всім, хто зобов'язаний це зробити, так, вони повинні так, отримувати так, ці запрошення. Так, так, так. Я дякую вам, пані Анно, за роз'яснення. Дякую за увагу всім, хто нас дивився і хто буде слухати нашу радіоверсію «Теми дня». Сьогодні ми говорили про те, що до 1 травня слід задекларувати доходи фізичним особам. Завтра у цій же порі чекатимемо вас уже з новою темою. Гарного вечора і нехай щастить!